Образотворче втілення відомої пісні передала у своїй роботі олександрійська художниця Наталія Ткаченко. Щойно підходиш до картини, в голові відтворюється гімн січових стрільців. Дуже хотілося давно намалювати кобзара такого. І в мене вийшла пісня «Червона калина» в тренді. І тут Хлевнюк, і Лео, хлопчик цей, що співали. І якось воно все в мене так переплилося, і виникла така ідея такої картини. Цю картину та ще три портрети художниця спеціально написала для благодійної виставки. Загалом на заході представлено понад півсотні робіт олександрійських митців та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Всі кошти від продажу підуть на допомогу ЗСУ. Вирішили зробити великий благодійний марафон із назвою «Захисник бачить, москаль скаче». Вирішено було разом із волонтерами зібрати кошти для 57-ї бригади, які зараз знаходяться на кордоні з Херсонською областю, яким дуже потрібний тепловізор. Але, на жаль, дії ворога вчинили так, що ми змінили трошки свої заходи, і нас залишився лише такий благодійна виставка-аукціон. Не змогла втриматися і сама придбала декілька речей, але найкраще, я думаю, найважливіше зараз для мене ця картина. Дякую нашій художниці Аліні Кокошниковій. Благодійну ініціативу митців активно підтримали бібліотекарі міста і зробили свій творчий внесок. Всі бібліотекарі Олександрії виготовляли такі обереги для наших захисників. І цих оберегів у нас більше 500. І зараз якраз наші олександрійці, гості міста, купують ці обереги за символічну плату 20 гривень, кидають її в таку скриньку, де ми ці обереги передаємо нашим воїнам Збройних сил України. Це обереги для них. На виставці представлені портрети, пейзажі, натюрморти, анімалістичні картини, вироби з дерева, бісера, шкіри. У кожного з нас обов'язково є ангел-охоронець. В когось є ім'я, в когось є віра. В когось є серце і допомога. І сьогоднішній захід на підтримку наших хлопців і дівчат, які боронять нашу Україну, наше життя, наш кожен ранок. В цьому символі я хотів би придбати цю картину і задонатити для наших ЗСУшників. 14 жовтня виставка працювала «Просто неба» на Соборній площі Олександрії. І лише протягом першого дня було придбано більше десятка робіт. Потім експонати перенесли до приміщення Центральної бібліотеки, де виставка працюватиме до 31 жовтня. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.